Час новин на UA Житомир. В студії Олена Виховська. Вітаю! Наші кореспонденти дізнавалися, як вплине підвищення мінімальної заробітної плати на приватний бізнес та ринок праці. І чи зможуть виплачувати її підприємці, не збільшуючи ціни на продукцію та послуги. Нагадаємо, що з 1 січня розмір мінімальної заробітної плати зріс до 4173 гривень. Підвищення мінімальної заробітної плати не суттєво вплине на перебіг бізнес-процесів в Україні. По-перше, цього року підвищення незначне. Зараз 400 гривень, і це насправді більшість людей хочуть платити і платять своїм працівникам більші гроші, ніж 4100 гривень. І вони можуть навіть залишити ті заробітні платні на тому рівні, який був. Тому що мало хто зараз реально може прожити на мінімальну заробітну платню. Тут підвищується, особливо для другої групи оподаткування, підвищуються податки. Ми зможемо виплачувати, я думаю, що це не суттєво вплине на якісь бізнес-процеси. На цінову політику це так само не вплине, адже є здоровий ринок, є конкуренція, і якщо ми почнемо необґрунтовано піднімати ціни, то до нас не підуть клієнти. Ті, хто платив зарплату в конвертах, вони, не дивлячись ні на що, ні на те, що знизять податки, чи почнуть там, чи піднімуть їх ще, вони все одно будуть платити зарплату в конвертах. Ті, хто хочуть жити по закону і заробляти, вони будуть працювати так, щоб це було ясно, зрозуміло. Бізнес завжди, звичайно, на це питання дивиться обережно і, звичайно, мотивує тим, що це може завести частину бізнесу у тінь або і частину звільнити працівників. В нас в Україні заробітна плата не є основним видом витрат, хоча це основний, але не настільки, як це є в розвинутих країнах світу. Тобто в нас є резерв збільшення заробітної плати, це один важливий момент. Звичайно, буде деякі моменти спротив бізнесу з точки зору, що це підвищить собівартість продукції, в якій мірі це можна погодитись, але разом з тим треба на це іти, підвищувати заробітну плату, а з іншої сторони є дуже важливий момент, який і уряд упускає до сьогоднішнього часу, це, звичайно, декларування доходів всіх громадян. Не лише тих, хто працює, а і ті, які, в принципі, не мають відношення до бізнесу. Без цього ми не поборемо ні тіньовий бізнес, ні тіньові зарплати. А чи не будуть підприємці переводити найманих працівників на пів зарплати, на 0,5 ставки, щоб зменшити витрати? Звичайно, спроби будуть, вони завжди є, але на то є і постанова уряду, є інспекція, яка, в принципі, повинна цим працювати. Зараз бізнес буде робити спробу за рахунок оплати праці в структурі собівартості продукції робити підвищення. Але ми на це повинні йти і шукати інші моменти зменшення собівартості продукції, але не за рахунок заробітної плати. Нагадаємо, що мінімальна заробітна плата із 3700 гривень з 1 січня збільшилась до 4173 гривень. Володимир Шолдурк, Сергій Кобилянський, Олександр Данилюк. Новини UA Житомир. Двоє людей загинули під час пожежі у Брусилові. Загорання сталося у приватному житловому будинку. Про це розповів представник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Денисюк. Загоряння виявив сусід, який приходив допомагати по домогосподарству. Того дня йому ніхто не відкрив двері, а у вікні він побачив сірий дим. Він одразу зателефонував до родичів, і разом вони намагалися крізь вікно потрапити у віранду і викликали вогнеборців. На ліжку в одній з кімнат бійці ДСНС виявили загиблу літню жінку. В іншій, де й був осередок займання, знайшли тіло чоловіка. За попередніми даними, займання сталося через необережність під час куріння в ліжку. Остаточна причина наразі встановлюється.
Наші кореспонденти дізналися, як працює нова система харчування учнів перших-четвертих класів у Житомирській міській школі номер 36. Нагадаємо, за словами заступниці Житомирського міського голови Вікторії Креснопір, учнів молодших класів у житомирських школах з 14 січня харчуватимуть за системою співфінансування з міського бюджету та за батьківські гроші. Вартість гарячого харчування для однієї дитини становитиме 17 гривень 50 копійок, з яких 8 гривень – це гроші міського бюджету, а 9 гривень 50 копійок – гроші батьків. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених родин та діти учасників АТО їстимуть безкоштовно. Дуже вкусно. Що саме найсмачніше зараз у сніданку? Сир, кукурудза і сосиска. З сьогоднішнього дня ми почали повноцінні сніданки давати дітям. В якому плані повноцінний? Сьогодні сніданок складається 10 грам сира, 50 грам сосиска, 150 грам каші гречаної, сік і 2 кусочки хліба. До цього у нас були сніданок за рахунок міської ради 8 гривень. Було йогурт, печиво, одна сосиска з якимсь напоєм і все. Повноцінний сніданок теж був, але він був за батьки, які бажали, доплачували. Скільки? 8 гривень. У нас з 200 дітей їло десь 120, доплачували. А зараз майже все 100%. Є дітки у нас, які на дієті, їм також окремо готується харчування дієтичне. Ось, на це звертається увага. На даний момент, на перший день, і 228 учнів початкової школи у нас харчується 200. 28 чоловік ще думають, робота тільки йде, але хочуть батьки подивитися меню і визначитися для себе. Пільги мають діти. На сьогоднішній момент це 30 чоловік. Діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти, які є переміщеними особами, діти, батьки у них або загинули, або учасник антитерористичної операції АТО. От, і там додавали ще діти батьків, які постраждали або брали участь у Революції Гідності. І ще діти, які з особливими потребами, тобто інклюзивне навчання, теж вони мають право на це. А також діти з багатодітних сімей та діти у санаторних групах для дітей з латентною туберкульозною інфекцією та після вилікування туберкульозу. Нагадаємо, 2 січня під час брифінгу заступниця Житомирського міського голови Вікторія Краснопір розповіла, що вчителі не будуть причетні до того, що збираються якісь кошти для того, щоб платити приватному підприємцю ту частину вартість гарячих сніданків. Ми будемо переходити на безготівкову форму розрахунку. Батьки будуть вносити свої кошти на розрахунковий рахунок з розрахунку місяця харчування дитини. Якщо, наприклад, дитина захворіла або по якимось іншим причинам не відвідує навчальний заклад, то ці кошти за заявою батьків будуть або перераховані на наступний період, тобто на наступний місяць, або повернуті родині як невикористані. Зараз ці дві перші неділі батьки будуть здавати гроші безпосередньо вчителю, класному керівникові. А вже з 1 лютого, як вже там буде домовлено, вже будуть перераховувати кошти на спецрахунок. Щоб дитина отримала повноцінний сніданок, батькам необхідно написати заяву, отримати рахунок, на який можна сплатити кошти, і оплатити його. Яку суму? 195 гривень. Наші кореспонденти поспілкувалися із жителями села Ворсівка Малинського району. Тамтешня церковна громада переходить із Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Ну, ми знаємо, що ми до Московського патріархату відносимося. Як би вони не казали, як би вони не називали цю церкву, хай вони там і Україною називають. Ну, ми знаємо, що наш батюшка і в Москву їздить, а не в Київ до нашого владики. Кирила споминають, і співають Кирила. Ну, не хотілося якось ходити. Ви можете представити, от людину не заставиш, як її не до вподоби. Люди не ходять і все. От
і тому що так виходить, що треба, ну, переходити все-таки українську, так, як люди хочуть. Пішла я підписи збирати на один день, на своєму кутку, там, де я жила. Зібрала я ці підписи, на другий день ми пішли з касиром. Прийшли до церкви, там царські часи батюшка читав, теж поминав Кирила, багато літа йому співало. От, ми пішли з касиром збирати далі підписи. Ми, звісно, все село трошки не дійшли, от, тому що батюшка біг уже на зустріч нам. І дайте мені списки, я не розписався. А я кажу, ні, я списки вам не дам, я ж уже знаю, якого він, що він хоче. А він, от дайте, а я не дам. Я так схватила ці списки, так тримаю, він мене їх вириває. Ці списки дайте, я порву. А я сказала, не дам. Пішли в сільраду і цей конфлікт вирішимо. Була не створена керівний орган нашої церкви, не створений. Через це постало питання створити керівний орган церкви. У зв'язку з цим зробили збори. У ході зборів виникло питання, ще дала громада, щоб внести в порядок денний перехід Української православної церкви Московського патріархату в Українську церкву України. По одному і по другому питанню всі односельчани проголосували одноголосно за перехід. Після цього виступив наш батюшка Василь і сказав, що він не перейде в Українську церкву України. В зв'язку з тим назріло питання, щоб він передав ключі новообраній общині церковній. І тут виник трошки конфлікт, він сказав, що ключі не віддасть. І через те громада вирішила опечатати церкву в зв'язку з тим, що зберегти майно в церкві. Тому не на мене наклепено велике. У мене одне порозуміння – оставатися в своїй церкві, ті, які ми хрестилися, які наші прадіди були. Я священник, я тут поставлений проти священник. Що я такого не рішаю. Це рішається на вищих кругах, не поставився до владика. Тому це питання до владики. Якщо буде на те воля владики, щоб я там був, значить я остаюся. Люди сказали, що ви там наші ключі забрали від церкви. Певне, що забрав, що як там зараз полізе всяка, хто знає, що. А потім будуть на мене казати, що я покрав, а то все, більше я там нічого не знаю, бо я лежу в лікарні. За словами старости церковної общини, зараз готуються документи для переходу від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький, новини ЮА Житомир. Вся інформація. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Далі про погоду на завтра. З вами була Олена Ваховська. Побачимось. За інформацією синоптиків, завтра, 15 січня, у Житомирі та області передбачається хмарна погода. Йтиме сніг. Вітер західний 5 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі становитиме мінус 6 градусів, в день 2-3 градуси з позначкою мінус. У Житомирі вночі очікується 4 градуси нижче нуля, в день від мінус 1 градуса до мінус 3.